ЄС запровадить санкції проти 8 росіян через захоплення українських моряків у Керченській протоці. Нових фігурантів санкційного списку очікує замороження рахунків і заборона в'їзду до Євросоюзу. Список їхніх імен опублікують протягом найближчих тижнів, повідомляє кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Посли ЄС також домовилися продовжити вже чинні санкції проти 163 фізичних і 44 юридичних осіб, відповідальних за посягання на територіальну цілісність України. Офіційно це зроблять на початку березня.